Доброго здоров'ячка, громадо. З перших секунд, як я почув про те, що з МВС, тобто з Міністерства вигаданих справ, завітали, не привітавшись, гості до Андрія Антоненка, з першої миті мене не покидало відчуття. Зараз я вам коротко цей пазл розпишу, а потім подивимось, що ж вони ховають за ним. Рівень довіри до Бубочки і рівень довіри до людей, яких вони схопили і шиють при цьому всю Україну в дурні, кардинально різниця навіть за даними соцопитувань. Оті славно звісні 73% від тих, хто прийшов на виборчі дільниці, а я нагадаю, що це, здається, близько 36% від кількості виборців в Україні. Можу помилятися, поправте в коментах, якщо. Вже давно на 73. І Бубочка, а найголовніше Богдан, Портновий Коломойський, про це знають точно, тому й бісяться, тому й поспішають, і скоро почнуть робити глобальні помилки. Та ця справа – це не поспіх. Це продумана, багатогранна акція. Бо свідомо були обрані люди, обвинувачення в чий бік однозначно сколихне суспільство. Розумієте, ні? Все дуже просто. Чим більше здійнявся б шум, тим більше справ за цим шумом можна приховати. От я зараз навіть паузу зроблю, щоб ви могли цю думку помацати і осягнути. А давайте на прикладі, а? У дворі вашого дому живуть один хуліган і одна маленька дівчинка. І от в когось з мешканців сталася крадіжка. Всі одразу подумали на хулігана, а, приміром, начальнику СББ намагається довести, що крадіжку скоїла дівчинка. Показує фото з камер, дарма, що дівчинка більша на них зростом і в іншому платтяці. Питання. В якому випадку буде більша хвиля збурення і обговорення? Аби ці гості прийшли до людей нікому невідомих, або до справжніх ворогів України, або до справжніх винуватців, то шум був би менший. Розумієте логіку? Чим більший шум, тим більше можна приховати. Тепер порівняйте події, які відбувалися і відбуваються, і ви почнете самі, без сторонніх підказок, знаходити нестиковки в справах і в поведінці всіх учасників. Щоб відкинути образи, мовляв, вони не такі, вони не могли так підло вчинити, вони чесні взагалі-взагалі, Бубочка хороший, давайте дочекаємось суду, я додам, що і Бубочка, і його корефани вміють робити шум найкраще з нас усіх разом узятих, бо багато років вони робили саме це – шум. Єдине, що вони можуть робити вправно – це шум. Більше нічого. У вас ще буде нагода переконатися в цих моїх твердженнях. Зараз можете просто повірити, а можете запам'ятати їх, щоб штрикнути мене при нагоді. Як зручніше. Оскільки мені одразу було зрозуміло, що ця справа не просто шита білими нитками, а повна і абсолютна дурня, направлена лише на роздмухування шуму, я мовчки став чекати, коли і що саме вилізе на поверхню. Що ж саме ховає Шмаркля і його команда від нас? І чого так швидко, так голосно і так невчасно все це було нам подане? От буквально тільки що відбулася перемога. Бубочка хороший, привіз її з Парижа. Навіщо ж робити настільки несамовиті потуги і настільки гучно хамити людям в очі, а? Отож. Та переходимо до наступних подій. Ви звернули увагу, що на сайті президента було викладено невірний переклад комюніке з Паризького саміту в частині про особливий статус Донбасу? Нагадаю, що на англійській версії сайту українського президента в комюніке йшлося про те, що сторони зацікавлені розглянути особливий статус Донбасу з тим, щоб він надалі діяв. А на англійській версії сайту французького президента вже йдеться про те, щоб він був прийнятий на постійній основі. Не відчуваєте різниці, ні? Я даю в опису посилання на порівняльний пост Алі Шандри. Зазирніть за бажанням. Там є скріни, там є посилання. Не бачу сенсу перекручувати все це ще й мені. Коротко скажу, в чому справа. Справа в тім, що нам сказали про тимчасові зміни. Зміни в законі. А домовились вони в Парижі про зміни в Конституцію України. Не Франції, не Німеччини, не Росії, а в Конституції України. І тепер незрозуміла різниця. Тоді все ж таки сходіть за посиланням в опису, там з подробицями. Оскільки це лише прелюдія до тих подій, які нас цікавлять. І Аля Шандра все розжувала, то ідемо далі. Рівень здійнятого шуму все рівно не відповідав рівню цієї інформації, тому я став чекати ще. І дочекався. Президент Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді законопроект номер 2598 про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади. А оце відповідає рівню шуму повністю. Тексту наразі немає. Супровідних документів немає. Гучних заяв немає. Вангую, як це подасть влада.
Ми виконуємо зобов'язання взяти попередньою злочинною владою. Рілі? Своєї голови немає зовсім? А якщо б попередня влада взяла на себе зобов'язання всім наступним президентам кукурікати на Хрещатику о 8 ранку в неділю? Або ловити карасів руками у Дніпрі без вудки? Або робити пластичні операції по виправленню носів? Теж виконували б. Своєї голови немає зовсім, щоб зрозуміти, що вам нав'язують такі дії, які навіть злочинна попередня влада не поспішала виконувати. Змінилися обставини, змінилися умови. Що ви тут нам плетете? Знову бачу і чую, що вони на це кажуть. Мінські умови не можна переписувати, бо вони почнуть розсипатися. Та й греці з ними, нехай розсипаються. Вони зробили свою справу, дали Україні час підняти голову, оклигати, зміцнитися. Тепер на часі інші дії мають бути. Та крім того, маю ще одне зауваження. Як то кажуть, слідкуйте за руками. Одне ботоксне заявило. Формула Штайнмайера должна бути вписана в Мінські соглашення. І з цим усі погодилися. Тобто, від внесення в угоди цієї формули вони не розсипаються, а від будь-яких інших змін розсиплються. Маю заявити лише одне. Що? Тобто ось що в нас люди виходить. Задля того, щоб приховати свої нікчемні справи по злиттю країни, вони схопили декількох ні в чому не повинних людей, зробили з цього приводу гучний брифінг, який освятив своєю дланню не тільки ах який міністр, а й сам головний гравач на роялях. А під ковдрою з шуму, який створено, зроблено. Встановлюють каток на Банковій, що на їх погляд унеможливлює кавування в тій місцевості. Міністр економіки, який не читає книжок сам і іншим нарадить, виписано премію в розмірі 236 тисяч гривень. В країну пущено працівників пропаганди ТРК «Звізда», що витрачають весь свій робочий час на поливання України фейками та брудом. І так вони ходили своїми ногами по головній площі країни і лишилися неушкодженими. Зеленський під виглядом децентралізації намагається протягнути федералізацію. Коломойський намагається знизити ціни на бензин і дизпаливо, паралельно підвищуючи ціну на автогаз у 2,7 рази. Бо бензин в країні належить йому, а автогаз – не йому. От і вся логіка. Люди мають кинути заправлятися газом і заправлятися бензином. А? Та, чесно кажучи, якось ціна на газ на фоні того, що відбувається, хвилює мене менше всього. Одне зводило йолку, інше звело каток. Ну що ж, каток так каток. Підписуйтесь на Пенса, тицьте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стали сіренькою, а потім дзвоник. Ставте лайки, залишайте коменти, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів, бо частину прибутку Пенс направить бійцям на перемогу, тож це буде і ваш внесок у перемогу України.